Газ знову здорожчає. Все завдяки новій методиці розрахунку тарифу на транспортування газу. Його затвердила Нацкомісія з державного регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг. З 1 листопада цього року вартість 1000 кубометрів може зрости на 1200 гривень і коштуватиме майже 9 тисяч. На сполох забили Федерації роботодавців України. Там зібралися, аби обговорити, що ж робити далі. Представники 46 галузей промисловості запросили керівників «Нафтогазу», «Укртрансгазу», профільної парламентської комісії та Міністерства енергетики. Втім, усі вони запрошення проігнорували. А поговорити було про що. Експерти Федерації роботодавців акцентують, підвищення тарифів не обґрунтовано, а додаткові витрати українських споживачів газу складуть близько 36 мільярдів гривень на рік. Половину цих грошей доведеться сплатити населенню. Кожна українська родина віддаватиме за газ, гарячу воду та опалення на третину більше. До того ж, ціна на газ – одна з ключових складових собівартості продукції українських підприємств. Така ситуація дуже скоро призведе до економічної кризи в Україні. Ось що з цього приводу кажуть в об'єднанні підприємств «Укрметалургпрому». Все понимают, что последствия для промышленности, они все равно потом переложатся на население. В стоимости товаров производимых, в конкурентоспособности нашей продукции, в возможности эту продукцию продавать на внешние рынки. А стоимость газа в себестоимости многих товаров просто грандиозна. Например, в производстве удобрений это до 80%, в строительных материалах 50-60%, в производстве... В производстве и горно-металлургического комплекса, и стекольных, в стекле это 20%, насколько я знаю. Это приведет к катастрофическим последствиям. Про нові тарифи на газ говоримо сьогодні з нашими експертами. Це Єгор Семенков, перший заступник голови Запорізької облради, та Олександр Гре, генеральний директор концерну «Міські теплові мережі». Якщо вам є що зауважити, телефонуйте 213-46-24. Вітаю вас. Пане Єгоре, днями відбулося засідання круглого столу Федерації роботодавців України. Ми про це вже казали. Ви були там присутні. Якою була реакція промисловців? Дізнавшись про наміри підвищити ціни на розподіл магістральними трубопроводами газу, Федерація роботодавців і депутати обласної ради, голови районних рад в Україні розуміють, що це призведе до підвищення вартості газу для кінцевого споживача. Тобто і для нас з вами, і для української промисловості. Вже названа цифра 36 мільярдів гривень. Це той додатковий фінансовий тягар для всіх нас. З них 18,5 мільярдів – це на населення і 18 мільярдів на українську промисловість. Зокрема, наприклад, для української металургії 2,8 мільярдів – це додаткові витрати на придбання природного газу. Для, наприклад, хімічної промисловості – це 2,6 мільярдів гривень. Зрозуміло, що сьогодні спостерігаються перші ознаки затяжної фінансової кризи, причому фінансової кризи світової. І подорожчання газу для кінцевого споживання відбувається саме у цих умовах. Сьогодні, коли підприємства виживають на межі рентабельності, для них додаткові фінансові витрати на додатковий тариф на газ, це ставить взагалі на загрозу існування таких підприємств. І ми сьогодні з вами спостерігаємо, що, наприклад, Дніпровський металургійний завод зупинив свою роботу, аглофабрика Південного ГОКу вже не працює. І сьогодні під загрозою багато підприємств – і металургійної, і хімічної, і скляної промисловості, і сахарної, і будівельна галузь. Саме тому абсолютно правильно, що Федерація роботодавців звертається до міністра енергетики, прем'єр-міністра, щоб врегулювати таку ситуацію, розібратися в структурі тарифу та не допустити його підвищення. Я підкреслюю, не допустити його підвищення. Адже коли ми будемо говорити про, що входить у структуру тарифу, ми побачимо, що заробітна плата не обґрунтовано підвищується. Не на 10-20-30%, а 2,7 рази. Норма прибутку підвищується у 20 з лишнім разів. Тобто треба розбиратися, садитися за стіл переговорів з владою, з Федерацією роботодавців і з профспілками, і розбиратися, яка обґрунтована може бути ціна підвищення. Інакше весь цей фінансовий тягар ляже на кожного з нас. Про структуру ми ще сьогодні поговоримо. У нас є позиція генерального директора Федерації роботодавців України Руслана Ілічова. Прошу дати пряму мову.
Ми чітко розуміємо, що це зниження нашої конкурентоздатності, а ми сьогодні працюємо в досить жорстких умовах. Ми сьогодні повинні піднімати заробітні плати людям. Вчора я був, наприклад, на конференції з польськими роботодавцями, Конфедерація роботодавців Польщі. 2 мільйони українців – це остання цифра, ви ніде її не почуєте. 2 мільйони українців працюють офіційно на підприємствах в Польщі в цьому році. 2 мільйони людей. І сьогодні вони будуть робити все, щоб ці люди їхали до них. І в нас немає іншого випадку, чим платити більше заробітну плату, стимулювати наших людей. Яким чином ми будемо робити, коли 36 мільярдів гривень ми повинні виплатити за такі рішення? Пане Ігоре, під час засідання ви наводили статистику щодо заборгованості мешканців області за ЖКГ. Чи можна нам її почути? Можна почути, є свіжа статистика, це офіційні дані. Заборгованість населення по житлово-комунальним послугам в Запорізькій області складає майже 3 мільярди гривень, якщо точніше 2,9. І звертаю увагу, що найбільша левова доля – це саме заборгованість за газ або за послуги, пов'язані із постачанням газу. За газ борг складає 983 мільйони гривень. Майже мільярд. За теплопостачання та гарячу воду – 915 мільйонів гривень. І інші послуги, холодне водопостачання і так далі, складають значну суму. Причому статистика така, що рівень заборгованості збільшується. Це пов'язано з тим, що населення втрачає купівельну спроможність. Це абсолютно офіційні дані, коли і малий, і середній бізнес заявляє про те, що не купують товари. Не купують товари першої необхідності, адже просто не вистачає коштів. А чому не вистачає? Тому що за останні 5 років, наприклад, вартість газу збільшилася у 10 разів. Таким чином, просто на комунальні послуги необхідно віддавати там майже всю заробітну плату або всю пенсію. Ось чому немає коштів. І саме тому підвищення тарифу сьогодні в таких умовах неприпустимо. І це призведе до одного. Це призведе до подальшого накопичення заборгованості населення перед підприємствами. Ось тут я перепрошую, пане Олександре, чи можемо ми почути статистику щодо вашого концерну, щодо міста Запоріжжя? Так, статистика по Запоріжжю така ж сама відповідає взагалі стану по Україні та по нашому регіону. Зараз заборгованість наших мешканців за тепло – це приблизно 750 мільйонів гривень. Саме з такими боргами ми входимо в зиму, і ми розуміємо, що підвищення, чергове підвищення ціни на газ призведе до того, що ми не зможемо розраховуватись в повному обсязі за газ, який потрібен для проходження опалювального сезону. А як казав мій колега з «Запоріжгазу», що тепер тепловиробники не захищені від того, що НАК «Нафтогаз» має право відключати боржників будь-який місяць року. Тобто це може бути і січень, і лютий. Тому накопичення заборгованості – це дуже болюча тема, і це може призвести до… Чим це загрожує? Ось головне питання. Якщо котельні будуть відключені від газу, то просто місто замерзне. Угу. Слово моїм колегам Андрію, Олену. Прогнози щодо перспективи металургійної промисловості досить скептичні. У нас є пряма мова президента об'єднання підприємств «Укрметалургпром» Олександра Калинкова. Уже сейчас мы все понимаем, что мы вступили в кризис. Все предприятия металлургии работают в убыток с начала года. 2 месяца последовательно, в сентябре и в октябре, объем производства стали сокращается на 10%. Фактически тот позитивный задел, который был весной этого года по объемам производства, уже фактически сведен на нет. Это приведет к тому, что производство стали уже в этом году будет меньше. Следующий год не ожидается никакого позитива, спрос на мировых рынках будет падать, цены будут падать. Это приведет к тому, что мы будем считать каждый доллар. И в этой ситуации повышение цен на газ может привести к тому, что вот то, что мы стоим на краю пропасти, просто многие предприятия будут вытолкнуты. Уже сейчас, начиная с осени, было закрыто 2 предприятия. Днепровский медкомбинат, Днепровский металлургический завод. Многие предприятия объявили уже сокращение объемов производства. И у меня 2 запитання.
Перше, це до пана Єгора. Як зростання тарифів вплине на стан підприємств Запорізької області, які прогнози? І інше питання, а чому, от, ну, я чую вже там 5-10 років стосовно того, що газ постійно дорожче. Чому ми до сих пір не перейшли на інші якісь там альтернативи, альтернативні види палива? Чи, може, електрику, чи модернізували наші підприємства? Чому ми прив'язані до цього газу? Чи є альтернатива? Дякую за запитання. На перше питання. Тобто, на які галузі економіки в першу чергу вплине подорожчання газу? Безумовно, це хімічна промисловість, адже у структурі витрат, у структурі собівартості хімічної промисловості газ займає майже 80%. Адже, і саме тому це дуже болюче підвищення, в першу чергу, для цієї галузі. Я наведу приклад. На засіданні Федерації, зокрема, Дніпроазот заявляв про те, що у зв'язку з подорожчанням газу вони скоротили 1000 працівників. З 4,5 до 3,5 тисяч. І подальше подорожчання газу для них взагалі може означати повну зупинку виробництва. Розглядаючи далі хімічну промисловість, от дивіться, вони виробляють добрива для українських аграріїв. Відповідно, аграрії повинні будуть підвищити ціни на овочі, на зерно, муку і таке інше. Хто споживає, хто кінцевий споживач всіх цих продуктів? Це ми з вами. Відповідно, і ми за хліб будемо більше платити і таке інше. Друге, металургія. Як би ми не запроваджували новітні технології, зокрема в металургії, а ви знаєте, що, наприклад, на Запоріжжі є там установка вдування ПУТ, яка дозволяє економити газ, однак все одно неможливо повністю перейти на альтернативні джерела. Якщо ми розглядаємо, наприклад, комунальну сферу, ви знаєте, що активно запроваджуються ті ж альтернативні котельні, палетні котельні, електричні, однак все це капітальні витрати на їх будівництво, на придбання там витратних матеріалів, тих же пелет і таке інше. І величезна робота зроблена в цьому напрямку. Однак просто не вистачає коштів і у тих же інвесторів, щоб покрити, наприклад, в місті Запоріжжя котельними кожну школу або кожну лікарню. Це неможливо ні у зв'язку з відсутністю коштів достатніх, ні за часовими факторами. Ну і все одно це не буде так швидко, як би нам того хотілося. Нам телефонують. Добрий вечір, слухаємо вас. На жаль, зірвався дзвінок, тож давайте продовжувати. Олено, тобі слово. Ну і під час засідання Федерації роботодавців приділили увагу і проблемам трудової міграції. Прошу дати пряму мову комерційного директора підприємства «Дніпроазот» Андрія Пустовойта. Безвозвратно уходят люди самой активной жизненной позиции 28-45 лет. То есть люди достаточно высокопрофессиональные, грамотные. И восполнить этих людей, ну, профессия аппаратчика синтеза аммиака, поверьте, для того, чтобы занять эту должность, люди проходят стажировку до 3 лет. Ответственность за принятие тех решений, то есть я хочу сказать о том, что кадры, ну, достаточно тяжелый и кропотливый процесс, который, ну, нельзя каким-то образом потерять. У мене запитання до пана Єгора. От скажіть, яким чином нові тарифи можуть вплинути на трудову міграцію в Запорізькій області? Те, що відбувається на Дніпроазоті, скорочують майже 1000 працівників, ви про це вже сказали, а в нас у Запоріжжі? Знаєте, є прямий зв'язок між додатковим фінансовим навантаженням на промисловість та скороченням робочих місць та закриттям певних виробництв. Подивіться, що сьогодні відбувається у запорізькій промисловості. Всім відомо, що там порушено провадження у справі про банкрутство запорізького трансформатора. ЗТР, так. ЗТР, так. Не дуже стабільна ситуація сьогодні на Моторсічі. Запорізькі металурги показують збитки. Однак ніхто ще не заявляє про скорочення персоналу. Я маю на увазі запорізькі металургії. Я хочу подякувати за те, що «Запоріжсталь», «Запорізький залізорудний комбінат», «Вогнетрив», за те, що вони утримують позиції. Утримують позиції в тих умовах, коли на світових ринках просто нема ціни на прокат. І не то, що нема ціни, однак і попиту нема.
І тим не менше, наші люди працюють, вони сплачують ПДФО, вони таким чином утримують комунальну сферу. Що відбудеться, якщо значно підвищиться ціна на газ, те, що ми зараз обговорюємо? Дивіться, зараз підприємства працюють на межі рентабельності. Якщо додаткові ці мільярди, про які ми кажемо, ляжуть витратами на українських металургів, просто немає жодного змісту далі працювати, виробляти метал і таке інше. Відповідно, це або простой, або звільнення. Що це означає? Що всі наші хлопці, дівчата з 25 до 45 років, самі активні, молоді, професійні, вони будуть шукати себе, або це центр зайнятості, або це від'їзд до інших країн. Зокрема, дійсно офіційні цифри, що в Польщі сьогодні 2 мільйони українців, і сьогодні ми не кажемо про інші країни, як Словакія, Словаччина, Угорщина і таке інше. Тому сьогодні, ще раз підкреслюю, це державна політика, це не просто рішення регулятора НКРЕКП, а давайте підвищимо там завтра тариф на газ. Ні. Це державна політика і відповідальність держави за те, що вони повинні розібратися в структурі тарифу, вони повинні посадити і металургів, і хіміків, і всіх інших, федерацію роботодавців, профспілки, органи влади, за круглий стіл і запитати, шановні, що вам необхідно у цю кризу? Як уряд вам може допомогти? Оце саме повинно відбутися. І резолюція Федерації роботодавців, на якій я особисто був присутній 7 листопада, саме про це. Почуйте нас. Українська промисловість потребує допомоги і потребує допомоги в першу чергу держави. Стосовно проблеми трудової міграції, до пана Олександра, чи є у вас нестача кадрів у вашому концерні? Так звана тікучка, так, як кажуть. Приблизно 200 кваліфікованих слісарів виїхало до зарубіжжя у 2017 році. Це була значуща втрата для нашого концерну. Зараз ми відчуваємо нестачу цих кадрів. Це приблизно 350-400 чоловік для нашого підприємства, які вкрай необхідні і які критичні для нашого виробничого процесу. Як ми бачимо, держава поки що ніяк не реагує, проте реагують українці, запоріжці. Вони нам телефонують. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір, я з Запорожжя, Гарик Андрійович. У 18-му году Україна потребила 10 мільярдів кубов газа, по словам Порошенка. А добича собственного газу була 13 мільярдів, по словам Гройсмана. Спрашивається, що ж це за борство таке йде в государстві? Пожалуйста. Дякую за питання. Ну, я спробую відповісти. Дивіться, все, що ми зараз обговорюємо, стосується так званих державних монополістів. Це НАК «Нафтогаз», це «Укртрансгаз», які регулюють самостійно тарифи. Це така, знаєте, річ у собі. Тому розібратися в тому, скільки дійсно здобуто українського газу, скільки дійсно повинен коштувати газ власного виробництва, або який обсяг спожито, наприклад, там підприємство або населенням, це дуже закрита інформація. І однією із вимог Федерації роботодавців, яка обговорювалася на засіданні круглого столу, це саме розкрити складові цього тарифу. Розкрити, чому 36 мільярдів додаткове навантаження, чому підвищується вартість транспортування газу. І тому я вважаю, що є в нас різні інструменти перевірки державних монополій. Так? Це там і Рахункова палата, це НАБУ, це Кабінет міністрів. Є у держави ті джерела для того, щоб розібратися в цій ситуації. Я підтримую запитання мешканця міста Запоріжжя, і наша вимога – це саме зібратися на круглий стіл і розкрити складові тарифу. І ось тут про складові тарифу якраз і наступне питання. Чи є взагалі розуміння, з чого складається це підвищення? Чи можете ви пояснити? Чи знаєте ви взагалі, чому саме така сума виходить? Що стосується газу, то це виробничий процес, який супроводжує транспортування, обладнання, яке потрібно для того, щоб це відбувалося. Тобто персонал, який і всі ці складові, вони підвищуються непропорційно тому, як це відбувається в країні в цілому. Тобто, про що казав Єгор, то
зарплата підвищується неадекватно росту зарплати в країні. Витрати на утримання мереж також зростають в рази, а не на проценти, як це відбувається, коли там старіше обладнання. Тобто суть не в тому, що підвищення це відбувається прозоро. Тобто треба цей тариф побачити і кожну складову розібрати, чому настільки саме вона дорожче. Тому що ми бачимо, що при країні ці зростання не такі великі, як в цьому тарифі пропонуються. А у нас є ще одне питання від глядачів. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі. Ага. Добрий вечір. У мене вопрос к Александру Греку, пользуясь присутствием его в студии. Значит, вопрос такой, оговаривался, может, я чуть опоздал, не слышал. Оговаривался вопрос по котельням на школы, бытовые, другие здания, все. А почему индивидуально в квартиры не разрешают это самое ставить мини-котельни? Неужели каждый год это проще разрывать полгорода, земляные работы делать? И менять там трубы, которые уже прогнили 100 раз, и все. Тем более есть города в Украине, где до 30% в домах, как пятиэтажных, так и девятиэтажных, стоят мини-котельни. Не только газовые, а и электрические. Дякую вам за питання, пане Олександре. Це дуже актуальне питання зараз. І дійсно, усі мережі вони не старішують і вони виходять з ладу. Але якщо казати про альтернативні котельні, то це повинно відключати будинок в цілому. Одну квартиру відключити неможливо, тому що це, як то є термін, паразитне споживання тепла. Від суміжних сусідів ця квартира буде споживати тепла більше, ніж це може бути. Тому мешканці цього будинку будуть сплачувати все більше і більше і більше за централізоване опалення. А ті квартири, які обладналися індивідуальним опаленням, будуть сплачувати неадекватно менше, тому що вони гріються за счет сусідів. Тобто, якщо відключати будинок, то треба будувати котельню на весь будинок індивідуально. Таке рішення є і таке рішення можливе. І зараз законодавчо це дозволено. Але мешканці зараз не можуть організуватись такими великими групами. Це поодинокі випадки, коли мешканці вимагають саме індивідуальну квартиру. А це неможливо. Ну і взагалі-то це, як я розумію, це доволі коштовне таке задоволення мати так. Окрему котельну для свого будинку. Так. Що, давайте повернемось до складових тарифу. Дехто намагався дізнатися більше, які ще є варіанти, да, взагалі. І ось що з цього приводу сказав генеральний директор Асоціації скло України Володимир Цветов. Внизу были журналисты, СМИ, их не пустили. Представители торгово-промышленной палаты пригласили ряд представителей, которых тоже не пустили. Ссылка была простая. У нас режимное предприятие, поэтому мы вот не можем, нужно с безопасностью согласовывать. Ну, это один аспект. Второй аспект, что на этих слушаниях со всем уважением к этой компании пришла девушка, руководитель, отдела стратегического планирования. Даже не первые лица, которые должны были бы ответить на те вопросы, которые нас интересовали. То есть вот сама организация вот этого уже вызвала недоумение, большие вопросы. А второе, мы попросили, как бы вы сделали расчеты, есть ли альтернативные, то есть с учетом работы газотранспортной системы в следующем году, отсутствие транзита, то есть где сравнительный анализ. То есть, ответ говорит, мы будем подавать в НКРКП только нулевой вариант, то есть транзита как будет транзит, мы пересчитаем. Вот это вот все, конечно, взбудоражило и взорвало. Все зрозуміло, що нічого не зрозуміло. До речі, чи є статистика, скільки коштують послуги транспортування газу в Європі, в європейських країнах? Ми запитували аналітиків, експертів, здійснювали порівняльний аналіз. Наприклад, якщо сьогодні розподіл газу в Україні коштує близько 6 доларів, то в Словаччині, наприклад, у 2 рази менше, близько 3 доларів, а у бідній в лапках Австрії 0,7 доларів, тобто в 10 разів менше. Я вже
вже не буду порівнювати там прожитковий мінімум в Україні або в країнах Європи, або середній рівень заробітної плати. Зрозуміло, що в нас не може коштувати газ дорожче, ніж в Європі, і за тієї умови, що доходи населення в рази менше, ніж в Європі. Тобто ми порівнювали, і, на жаль, порівняння не на користь українців. Зараз 6 доларів, а буде скільки, якщо? Підвищення приблизно в 2 рази. Тому ми б'ємо на сполох і вимагаємо показати складові тарифу. Пане Олександре, ми знаємо, що місто дотує концерн МТМ. А про які суми йдеться? Дотація на рік складає 300 мільйонів гривень по попередньому році, і в цьому році буде приблизно 430 мільйонів гривень. Це сума, яка необхідна концерну для того, щоб повністю розрахуватися з боргами за електрику, за воду, за постачання саме газу. Тому що зараз діє норма, коли ми повинні мати рівень розрахунку 90%. А в нас який? 93%. Угу. Якщо цей рівень буде нижчий за 90%, то відбудеться те, що я казав, відключення як боржника концерну від постачання природного газу. І газу в місті взагалі не буде? В місті буде, в концерні не буде. В концерні не буде. Зрозуміло. Тож, давайте підбивати підсумки. На вашу думку, цього підвищення взагалі не має бути? Чи воно має бути меншим та обґрунтованим? Сьогодні направлено відповідне звернення, підготовлено і направлено. Підготували ви депутат обласної ради Людмила Любім до НКРЕКП. Ми будемо розглядати це звернення на сесії. Воно каже про те, що тариф не повинен підвищуватися. Більш того, за інформацією деяких аналітиків, необхідно переглядати в сторону зменшення. Якщо ми кажемо взагалі про якісь обґрунтовані підвищення, як це відбувається для таких звичайних підприємств, я скажу, це приблизно 10-20% в залежності від індексу інфляції або в залежності від необхідності підвищення заробітної плати, як це відбувається. От про такі цифри ми можемо казати, однак не про 2 рази, не про 27 разів в певних складових тарифах і таке інше. Є питання у Андрія. Андрію, слухаємо тебе. Дивіться, можливо, є сенс переходити вже від централізованого опалення до електричного. Чому я так кажу? Тому що в Європі у більшості столиць вже такого немає. Наприклад, в Лісабоні, я розумію, що він, до речі, приблизно такий же теплий, як і Запоріжжя. Там немає централізованого опалення зовсім. Там обігріваються за допомогою електричних приборів, приладів. І те ж саме зараз я дивлюся по Києву, коли будують нові будівлі, то вони практично не проводять тут децентралізоване опалення. Це все за допомогою якихось там батарей електричних, керамічних проводиться. Можливо, так треба робити? Шукати альтернативу? Є такі програми в Запоріжжі, в Запорізькій області? Дякую за запитання. Справа в тому, що встановлення електричних котлів, воно завжди пов'язано з додатковим навантаженням на електричні мережі. І ті будинки, які проєктувалися в 50-х, 60-х роках, вони просто не мають відповідної бази, відповідної потужності мереж для того, щоб витримати електричне опалення. І в цьому є велика проблема. Неодноразово на наших комунальних установах Запорізької обласної ради виникали питання, коли ми думали встановити електричне опалення. Однак мережі на сьогодні просто не готові. Коли ми кажемо про нові будинки, це нові проекти, які розраховані на такі сучасні засоби опалення, безумовно, це правильно і це дасть певну економію. Однак перебудовувати, виконувати повністю проект будівлі тільки для того, щоб поставити там електричний котел, це на сьогодні не дуже вигідно. Хоча, звертаю увагу, що з минулого року, я знаю, що до нас зверталися інвестори, які пропонували конкретні механізми, пропозиції щодо встановлення електричного опалення. Тому я погоджуюсь з Андрієм з тим, що дійсно в цьому є майбутнє і перспектива. Так. Нам знову телефонують, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Вы меня слышите, да? Так, так, слушаем вас. Как вас зовут? Да. Добрый день. Меня зовут Юрий Вадимович. Ваше питание. У меня такой вопрос. Уважаемые, вот вы задаете друг другу вопросы, откуда у нас берутся тарифы на газ? Вроде это как то ли американцы, то ли русские. Непонятно кто. У меня предложение. За
Запорожская область, регион, один из самых, ну, назовем так, крупных и серьезных в Украине. Соберитесь с днепропетровцами. Херсон. Ну, может быть, еще, я знаю, там, Харьков взять, компанию. Поехать в Киев и задать вопросы ребятам, откуда тарифы? Кто эти тарифы, ну, устанавливает? Как можно погасить полстраны, и мы не знаем, откуда оно берется? Ваша думка зрозуміла. Дякуємо. Тож питання в тому, да, чому не реагує держава? Дивіться, от, на мою думку, органи влади, органи місцевого самоврядування, які перші відчувають реакцію населення на підвищення тарифів, це, безумовно, підприємство. Підприємство, ми зараз декілька сюжетів були про Федерацію роботодавців. Тому ми вже відреагували, ми вже вимагаємо зустрічі з прем'єр-міністром, з міністром енергетики, для того, щоб вони пояснили і вплинули на формування цього тарифу. Чому неможливо зараз побачити, з чого складається тариф? Тому що вони не показують ці розрахунки. І саме тому ми повинні добитися, щоб побачити, з чого складається оцей пропонований тариф, і щоб показати і довести, що він повишається необґрунтовано. Тому всі механізми, які сьогодні ми можемо, як органи влади, запровадити, щоб вплинути на тариф і не допустити його підвищення взагалі в Україні, ми сьогодні робимо. Дивіться, я трохи не розумію. Ну, ось на місцях, беремо Запоріжжя. Так? Ми знаємо, що в нас є проблема. Місто допомагає концерну, щоб не було боргів, щоб люди були з теплом. Чому такі тарифи, що ми повинні це робити? Чому це не розуміють на рівні Києва? Ну, дивіться, чим вище будь-який там орган влади або державна монополія. Проблема в тому, що мова йде про державну монополію. Вона, знаєте, річ в собі. Тобто вплинути на державну монополію можуть тільки органи державної влади. Органи державної влади, на жаль, в нас так історично склалося, що не завжди проводяться там громадські слухання, публічні обговорення. Це оці демократичні інститути ще не дуже запроваджені в країні. І саме тому, за допомогою тих засобів, які нам доступні, федерації, органи влади, профспілки, громадські організації, ми добиваємося того, щоб держава взагалі стала більш публічною, стала більш відкритою. І коли це відбудеться, ви самі побачите, що і тарифи знизяться, і неефективні державні монополії перестануть функціонувати, і що норма прибутку для державних монополій буде адекватною. Я приведу приклад. Ми, плануючи роботи нашого обласного водоканалу, ми ж закладаємо мінімальний прибуток для того, щоб вода постачалася. Бо завдання підприємства – це надати воду 200 тисяч мешканців області. Не завдання підприємства – заробити і комусь в кишеню покласти. Ось чому. І саме тому ми повинні сформувати таку практику впливу на органи державної влади, на державні монополії. Це і «Укрзалізниця», і «Укртрансгаз», і «Нафтогаз», для того, щоб ми бачили, з чого складається тариф, для того, щоб ми дійсно могли впливати на нього. Болюча тема, тому багато дзвінків. Ще один. Добрий вечір, слухаємо вас. Доброго вечора вам. Як вас звуть? Ольга Миколаївна. Дуже приємно ваше питання. Я проживаю в Запорізькій області, Куйбишевський район, зараз Більмацький. У нас район не газифікований. Ми отримували балонний газ. Соціальний. Ну, він десь до 500 гривень. Тепер його немає, не можемо ми його отримати. Пропонують нам комерційний газ до 800 гривень. Чому немає соціального газу? Ми не в змозі купити. Є люди-інваліди. У мене, наприклад, дитина-інвалід першої групи, одинокі, також на інвалідності. Коли буде соціальний газ і якщо він буде? Іменно балонний. Дякуємо за питання, Ольга Миколаївна. Пане Єгоре. Ну, дивіться, мені особисто з цим питанням треба розібратися, адже в нас в обласній раді сьогодні немає певних програм, які б стосувалися саме постачання соціального газу. Тому я запрошую на зустріч у понеділок цю людину для того, щоб зрозуміти, коли ця програма припинила своє існування, ким вона фінансувалася, для того, щоб допомогти і цій конкретній людині, і взагалі у цій проблемі.
Ну і останнє запитання. Давайте так. Як ви вважаєте, чи буде це рішення ухвалено і які наслідки воно матиме для України? Якщо це рішення в тому вигляді, як воно пропонується зараз, буде ухвалено, ми вже проговорили, що це може поставити під загрозу взагалі існування декількох галузей. Зокрема, і найслабші підприємства, економічно слабші, у хімічній промисловості, металургійній, скляній, вони можуть зупинити свою роботу. І хто від цього виграє? Наприклад, в скляній промисловості російські виробники чекають, щоб зайти на український ринок. Тому я вважаю, що це дуже сильно вдарить в першу чергу по промисловості, в другу чергу по українському населенню. В кінці кінців це відобразиться на вартості конкретних товарів, які ми з вами купуємо кожен день на полицях українських супермаркетів. Пане Олександре, ваша думка з цього приводу? Ну, по-перше, це може призвести до ситуації, коли, як і в попередньому році, тариф на газ підвищився, а тариф на тепло не було переглянуто протягом 2 місяців, і концерн отримав збитків на 75 мільйонів гривень чистих збитків в нашій економіці концерну. І я думаю, що це підвищення призведе до приблизно 10-13% рост ціни на теплову енергію по всій країні. А зараз ми бачимо, що вже ці тарифи не підсильні мешканцям для сплати. Підвищення тарифу призведе до того, що ще менше людей заплатить і ще більше борги накопичаться. Ще більше потрібно буде з міського бюджету виділити коштів для підтримання рівня оплат за газ. Тобто це призведе до додаткових витрат, непокритих наповненням. Тобто це ще додаткові збитки для місцевого бюджету і для концерну буде. Слід зазначити, що наступного року в Україні планується перепис населення, але з такими справами є така можливість, що переписувати буде нікого, всі поїдуть до Польщі. Якось так. Що ж, про нові тарифи на газ говорили сьогодні із нашими експертами. Це були Єгор Семенков, перший заступник голови Запорізької облради, та Олександр Гре, генеральний директор концерну «Міські теплові мережі». Дякуємо вам, а ми йдемо далі.